Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно у цей час о 15:10 ми раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітала депутатка Київської міської ради, представниця депутатської фракції об'єднання «Самопоміч» пані Наталія Манойленко. Пані Наталія, дуже рада вас вітати в нашій студії. Добрий день. Доброго дня, шановні глядачі. Так, ми всі глядачів сьогодні запрошуємо обов'язково долучатися до нашої розмови. Звичайно, всі знають, і ми анонсували, і, звичайно, у наших новинах так само будемо анонсувати про те, що завтра відбудеться пленарне засідання Київської міської ради, на якому буде обговорюватися питання «Київенерго». І сьогодні пані Наталія Манойленко є представницею саме цієї профільної комісії. Якщо у вас є питання з цієї теми, ми, звичайно, будемо раді вас почути. Долучайтеся. Я традиційно вам нагадаю, що спілкуватись нам допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. 223-09-71 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. І найбільший акцент все ж таки сьогодні хочу зробити не на комісії, до складу якої входить пані Наталія, а на Печерському районі, тому що саме ним опікується профільно пані Наталія Манойленко. Отже, Печерськ, не будьте байдужими. 223-09-71 – дійсно є топові питання, які ми сьогодні будемо обговорювати, які стосуються саме життя на Печерську. Тож, будь ласка, долучайтеся. Ну і, звичайно, я також нагадаю, що впродовж цього ефіру ви зможете бачити на ваших екранах контактну адресу, а також контактний номер телефону. Тож, будь ласка, за цим номером телефону з будь-якими вашими запитаннями ви можете долучатися і, звичайно, цікавитися з приводу ваших нюансів у депутата пані Наталії Манойленко. Пані Наталія, давайте розкажемо, де ви зараз проводите особистий прийом і коли найчастіше? Так, розповім. Це громадська приймальня на вулиці Басейній, 1/2А. На другому поверсі приймаю першої та останньої середи кожного місяця з 11 години до 2 і з 2 до 6. Угу. Прошу всіх записувати за телефоном, який є у біжучій стрічці, на прийоми. Буде дуже рада всіх бачити. Так, дуже дякую. Тобто двічі на місяць точно у вас такий гарний особистий прийом. Так, можна до вас звернутися з будь-якими питаннями. Дуже дякую. Ну і вже до нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Печерський район, Марія Іванівна. Я слідкую за Київрадою. Ну, деякі питання ми вже обговорювали. А от знову ж виносилось на Київраду питання, щоб коли виділяється земля чи майно, щоб вказували кінцевого бенефіціарія. Ну і як завжди, поправки, навіть дві поправки підтримали, а закон цього не підтримали. Я, наприклад, можу вам чітко заявити, от якби коли Повільшанський останній раз корпоративні права там комусь контрольний пакет передали. І от зараз, щоб нам назвали, хто за цим стоїть, було б абсолютно зрозуміла ситуація. От із приводу скверу, із приводу продовження договору. Це було. Але, на жаль, їм є що скривати. Це перше. По-друге, ви знаєте, мене ось якось хвилює позиція депутатів. Оці їхні політичні амбіції. Я, наприклад, перед тим, як мали виносити питання скверу, я звернулася до помічника нашого депутата Алиш Лопат. І ви знаєте, що помічник сказав позицію Алли Васильівни? Ну, ви бачите, якщо це виносить Манойленко, тоді Алла Васильівна, їй не подобається. Люди добрі, та ми звертаємось до вас усіх. Нам потрібно вирішити питання, зробити щось для киян, а лаври потім поділять на всіх. А звертаюся, знову звернулася, мовчить вже, помічник не знімає трубку. Так, дуже дякуємо, дуже. Почули ваші запитання. Прошу, пані Наталя, дійсно, ми дуже багато обговорюємо тут тематику зараз Вільшанської, тому що ми знаємо, що і на земельній комісії були певні сутички, і навіть на сесії Київської міської ради так само. І от наша додзвонювачка, вона зазначила про те, що проблема саме в тому, що неможливо визначити кінцевого бенефіціара. Чи це могло б вирішити цю ситуацію насправді, чи інші потрібні тут механізми? Прошу. Так, шановна Марія Іванівна, дякую вам за дзвінок, дякую за гостре питання, бо дійсно я зараз живу питанням вулиці Вільшанської і скверу, тому з задоволенням прокоментую. Розділю все-таки ці два питання на сквер на Вільшанській і бенефіціарів, і потім поєднаю знову. Стосовно бенефіціарів. Хто такі кінцеві бенефіціарі? Це реальні власники юридичних осіб,
в даному випадку тих, які претендують на те, щоб отримати в приватизацію чи в оренду київське комунальне майно, так, або землю. Ініціативою об'єднання «Самопоміч» є те, щоб кожна юридична особа, яка звертається з проханням отримати в оренду або у власність комунальне майно, викупити або орендувати, або землю, повинна обов'язково вказати, хто є реальними, справжніми власниками і підтвердити це документами. Оскільки дуже часто виникає ситуація, коли ми бачимо, що за юридичною особою стоїть ланцюжок офшорних компаній, зареєстрованих на Багамах, на Маршалових островах і ще десь подалі. А там якісь незрозумілі особи очолюють інструктори з фітнесу. Відповідно, ми не розуміємо, в чиї руки віддається це майно. Не тільки до кого звертатись, а до чи є це добропорядні особи з репутацією, чи є це чесні бізнесмени, чи просто якісь аферисти. Відповідно, ми ініціювали проєкт рішення, і ми вже протягом 3 місяців намагаємося отримати достатню кількість голосів на голосуванні на пленарному засіданні Київради, щоб підтримати обов'язкову вимогу надавати документи щодо кінцевих бенефіціарів, тобто реальних власників, для того, щоб взагалі приймати будь-які рішення, щоб ми розуміли, хто стоїть за цими претендентами. Але, на жаль, уже декілька разів ставилося проєкт рішення на голосування, і він не набирає необхідної кількості голосів. Причини можна зрозуміти, мабуть, є достатня кількість депутатів, які зацікавлені в тому, щоб не афішувати, хто стоїть за претендентами. Можливо, але ось конкретно в цій ситуації, так, чи могла би, міг би це проєкт рішення вирішити повністю це питання? Стосовно Вільшанської. Тепер друге питання. Що таке Вільшанська і що таке проєкт рішення по наданню статусу сквера, оскільки не всі глядачі так глибоко тему цю знають і відчувають, як Марія Іванівна, шановна, розповімо декількох слів. У 2007 році, ще за влади Черновецького, земельну ділянку, яка розміщується на дуже стрімких схилах між вулицею Кіквідзе, зараз вона називається вулиця Івана Бойчука, та ботанічним садом, було надано в оренду під забудову. Недобросовісний забудовник почав там будуватись на схилі, який більше 60 градусів стрімкості, без жодної дозвільної документації, фактично створюючи екологічну катастрофу. Ну, можете собі уявити рівень стрімкої гірськолижної траси, почати розкопувати без жодних досліджень, геодезії, без жодної дозвільної документації і погодженої належним чином. Жителі навколишніх будинків почали бити на сполох, оскільки це було не лише руйнування природнього ландшафту, а й прямий шлях до руйнування їхніх домівок. І вже 10 років борються з цією незаконною забудовою. Здавалось би, що уже всі там були і депутати, і шановний мер Віталій Володимирович Кличко, коли він ще був лише лідером об'єднання «Удар», партії «Удар», він особисто в 2007 році був на цьому будівництві і сказав, що він його не допустить і заборонить. З того часу пройшло 10 років, і сьогодні у мера є реальна можливість свої слова, свою обіцянку виконати і зупинити це будівництво, яке фактично почалось, але далеко не просунулось через стійкий спротив громади. Так, пані Наталя, в січні... зараз давайте, підказую, що є дзвінок з мобільного, давайте ми послухаємо дуже швиденько запитання і потім продовжимо так, цю тему. Добре. Добрий день. Добрий день. Так. У мене такий вопрос. Я, звісно, не з вашого Печерського району, але я з Подольського. У нас такая проблема, причем еще это 5 домов. Это Кирилловская 118, Кирилловская 116А, Кирилловская 110, Кирилловская 116А. Так, в общем, так, у нас там 5 домов. У нас был счетчик, и мы платили по счетчику. Так. Все хорошо, все прекрасно. И вот в феврале месяце нам приходит перерахунок. Вот мне пришел перерахунок 6436 гривен. Я пошла в Киевэнерго, мне говорят, у вас поломался счетчик, и вам 2 года тому назад поломался счетчик, оказывается. Но нам ставили квитанции, приходили там поточные, все как положено. А вот в феврале месяце нам пришел вот этот вот уже без счетчика, просто квадратные метры, просто перерахунок на эти 6 тысяч.
І правди нігде не доб'єшся. От що робити? Так, почули. Дуже дякуємо. Проблема дуже розповсюджена нині по нашому місту. Дійсно, в березні безліч. Майже кожен другий отримав подібні рахунки. Дуже коротенько, пані Наталія, потім ми ще детальніше розглянемо цю ситуацію. Що можна тут зараз порадити? Індивідуально розбиратися з цим питанням? Так, тут дійсно треба індивідуально розбиратися з цим питанням, оскільки повинні були робити перерахунок по середнім показникам по місту. Так, вони зазвичай не надто відрізняються, а інколи навіть бувають нижчі, ніж будинкові показники лічильника. Відповідно, тут навіть важко сказати, чи жителі виграли, чи програли. Бувають різні ситуації. Але якщо лічильник не працював, відповідно, дійсно зробити перерахунок, розрахунки по лічильнику неможливо. І тому юридичні підстави для цього є. Але чи дійсно він зламався, і чи дійсно 2 роки тому назад, тобто має бути належним чином оформлена документація, акти доведено з цього приводу. Те, що це тобто факт. Я тоді закликаю жителів в такому випадку підійти до керуючої компанії відповідного району і задати запитання, яка подальша доля цього лічильника, а також всю супровідну документацію, що з ним сталося, навіть не до Київенерго, а керуючу компанію закликати про допомогу, оскільки зараз мережі, тепломережі і лічильники всі перед дається з балансу Київенерго до міста. І, відповідно, вже місто буде управителем, опікуватиметься цими питаннями і вже надаватимуть повноцінні консультації з цього приводу і відповідатимуть також за стан цих лічильників, а також і зможуть проконсультувати, що робити з перерахунком. Звичайно, будемо сподіватися, що набагато легше можна буде вже дістати після цієї процедури інформацію. Я дуже сподіваюся, що ви залишили контакти і, звичайно, дуже велике прохання всі, хто сьогодні до нас зателефонують, обов'язково залишайте редактору ваш контактний номер телефону, щоб потім депутат міг детальніше розібратися в ситуації. Отже, пані Наталя, повертаємося до Вільшанської. До Вільшанської, так. Дійшли ми до того, що 10 років громадськість боролася з цим незаконним свавільним будівництвом, яке могло зруйнувати повністю екосистему і ландшафт Звірнецьких пагорбів біля ботсаду імені Гришка на Печерську. І ось в січні 2017 року договір оренди скінчився. На ділянці, про яку йде мова, майже так нічого не побудовано, крім невеличкого шматочку свайного поля. Ділянка вже знову відновилася, як відновлюється природа, заросла деревами. Вже вона дійсно нагадує знову зелену зону, як до початку цих робіт. Але сваї залишаються? Сваї залишаються на невеличкій ділянці, але ну, фактично там вже робіт ніяких не проводилось дуже довгий час. Угу. І природа самовідновилась. Відповідно, минулого року, коли ця ділянка повернулася до громади, мною було подано проєкт рішення про надання статусу скверу цій земельній ділянці. І от нарешті, найближчими днями, цей проєкт рішення повинен заслуховуватись на пленарному засіданні Київської міської ради. В той же час ми бачимо паралельний процес, коли, використовуючи корупційні, я так своїми іменами і буду називати ці речі, корупційні важелі у департаменті земельних ресурсів Київської міської держадміністрації, забудовник протискає рішення про поновлення договору оренди ще на 10 років. І якимось дивовижним чином за кілька днів до винесення проєкту рішення на пленарне засідання Київської ради про сквер, ми бачимо, що на земельну комісію Київради подається проєкт рішення про поновлення, проєкт розпорядження про поновлення договору на 10 років. І приймається відповідний висновок. Тобто ми бачимо, що ще один крок – це підпис мера Віталія Володимировича Кличка на договорі про поновлення, і ділянка знов надається забудовнику, і знов відновлюється ця свавільна забудова. Ну, звичайно, я звернулася і до мера, звернулася і до керівників департаментів, до колег-депутатів із закликом. По-перше, не підписувати цей незаконний договір про поновлення. По-друге, голосувати на сесії за сквер. Ми очікуємо, що голосування буде 17 травня, і просимо громадськість підтримати, просимо звернутися до своїх депутатів, в тому числі тих, які обирались на Печерську, оскільки дійсно ми маємо всіми силами зберегти цей шматочок природи для наших дітей, для громадськості, а не віддавати під свавільну забудову. Пані Наталія, ми коли спілкувалися з головою земельної комісії з приводу цієї тематики, він розказав нам про те, що поряд так само будуються інші будинки, декілька будинків, які будують інші забудовники. І виникає питання, а чому жителі тоді не протестували проти тих забудов, які тільки
тільки починалася на цьому пагорбі. Чому тільки зараз вони почали звертати таку активну увагу саме на цю забудову? Угу. Справа в тому, що неподалік, трохи в іншому районі, дійсно є будівництво, але, по-перше, воно зовсім інших масштабів. Це відносно невеликий будинок 8-10 поверхів, який розміщений не на схилі, а на рівній ділянці. В той час, як будівництво, про яке ми вели мову, так званий Печерський бастіон, воно розміщувалось, повинно було розміщуватись прямо, прямісінько на дуже стрімкому схилі, ухилом більше 60 градусів. І скажу, що коли ж я ще не була задовго до того, як я ще стала депутатом, я прогулювалась біля ботанічного саду і, підійшовши до краєчка урвища, подивилася вниз і сказала: – тут може будувати лише людина, яка повністю позбавлена здорового глузду. Тобто будувати на стінах фактично урвища. Угу. Да? Тобто стрімкого, такого сувонебезпечного схилу, який утримували лише коріння дерев. Відповідно, різниця між цим будівництвом і сусідніми, вона є і дуже велика. І сусідні будівництва, вони, які там в певній дистанції розміщені, знову ж таки, на рівній ділянці, вони не створюють такої небезпеки і для людей, і для будинків навколишніх, і також для самого ландшафту звіринецьких пагорбів. Я також хочу вас запитати про формальність чи неформальність самого з цього проєкту рішення з приводу надання цій ділянці статусу скверу. Тому що ми розуміємо, що це дійсно схил. І так само ви вже зазначали, що там вже є сваї величезні. І також голова земельної комісії пан Міщенко також про це говорив, що, в принципі, сама ділянка, вона під сквер. От якщо вже брати по факту там його робити, вона не дуже підходить. Це чисто формальне рішення, щоб убезпечити саме цю територію? Чи дійсно там можна щось зробити по факту, схоже на зелену зону для відпочинку? Так, не просто можна, а жителі місцеві, вони вже розробили проєкт. Шкода, я його не захопила, він у мене є. Дуже гарний проєкт ландшафтного дизайну. Вони зібрали гроші, замовили архітекторам ландшафтним і розробили своїм коштом. І вони готові його втілювати, вони готові збирати кошти у місцевої громадськості, а це декілька тисяч людей підписи збирали за цей сквер. І кожен готовий дати хто 10, хто 100, хто 200 гривень, хто скільки зможе, і дійсно втілювати, навіть не просити у міста ці кошти. Вони, люди готові братись за лопати, за граблі, і робити, і утримувати ці дерева, тому що посадити дерева цього мало, їх треба ще поливати і за ними доглядати. Люди готові це робити. Відповідно, ця можливість є, а стосовно свайного поля, повна площа цієї ділянки складає 1,6 гектара, а захоплено свайним полем менше 0,01%. Відповідно, там можна зробити майданчик з лавочками для відпочинку і використати це на благо тої ж самої громадськості, оскільки ну це навіть не є майном, оскільки воно не є ніде не зареєстровано, ні в реєстрах. Воно в такому занедбаному стані і знову ж таки створене незаконно, там почались ці роботи. Відповідно, місто не може надавати цьому жодного юридичного статусу і сприймати це як якісь серйозне якесь майно на земельній ділянці, на яке варто було б зважати при наданні статусу сквера. Ну так, юридично якась дуже така дивна ситуація, дійсно, така в ніде ніби воно нині знаходиться, ну так здається. Пані Наталі, дуже дякую. Дійсно, будемо слідкувати за тим, яким чином буде проходити ця історія на сесії. Зараз слухаємо дзвінок. Добрий день. Так, якщо зірвалися, швиденько нам перетелефонуйте 223-0971. Щойно закінчили говорити про тему Вільшанської, тому що підказували, що ви якраз з цього питання хотіли також додати ваш коментар. Тому, будь ласка, долучайтеся. Я ж надалі запрошую всіх жителів Печерського району так само долучатися до нашої розмови. Прошу, 223-0971. Ми сьогодні готові почути всіх печерян. Будь ласка, чекаємо на ваші запитання. І також я нагадаю, що пані Наталія є представницею комісії з питань житлового комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Тож на цю тему також будемо готові вас почути. Пані Наталія, давайте трішки про приємне поговоримо. Я все ж таки хочу привітати вас з успішним голосуванням за створення музею на Поштовій, тому що ваша фракція була, власне, так, такою... Всіх нас привітати, так. Да. Ідейним таким, ідейно надихала саме на цю тему. Розкажіть, чи є вже розуміння того, в якому форматі має бути цей музей на Поштовій, і коли вже дійсно по факту ми зможемо бачити, що там він ось вже починає створюватися. Прошу.
Так, ну я хотіла б наголосити, що питання музею, створення музею на Поштовій, йому вже більше 2 років, і фактично воно виникло ще тоді, коли були знайдені ці унікальні артефакти. Так. І стало зрозуміло, що заливати нашу історію бетоном – це було б величезним варварством. Але, на жаль, протягом останнього півроку ситуація почала поступово якось так зрушувати в бік, що неможливо зробити музей, неможливо зберегти розкопки, нема технологій, нема засобів консервації. Такі залити бетоном і побудувати ТРЦ. Відповідно, фракція «Самопоміч» взяла на себе лідерство, щоб все-таки домогтися, поставити крапку в цій історії, домогтися створення музею. І я скажу, що незважаючи на те, що немовби тематика очевидна, і немовби всі підтримують на словах, що так, музею бути, але в голосування нам вдалося поки що лише в першому читанні пройти, тобто прийняти проєкт рішення за основу. І протягом 10 днів, згідно з процедурою, описаною в регламенті Київської міської ради, будуть збирати зауваження до проєкту рішення. Він буде опрацьовуватись, і лише після цього його буде винесено для прийняття у другому читанні в цілому, після чого ми можемо вже говорити про конкретні, якої форми він набуде, і як цілі, це буде реалізовуватися, також і строки. Да. Відповідно, ми дуже сподіваємось на те, що захист Поштової площі, захист нашої історії, скільки там її залишилось незруйнованою через всі війни, через революції і безліч всяких подій, остання варварська забудова, вона, мабуть, перевершить і війни, і революції всі разом взяті. Скільки її не залишилось, ми зобов'язані зберегти для наших дітей, і відповідно будемо дуже сподіватися, що нам вистачить голосів для те, щоб найскорішим часом прийняти це рішення, і вже перестати зволікати, бо ці артефакти вони руйнуються на повітрі. Звичайно, їх потрібно зберігати. Так, їх потрібно терміново консервувати, і треба шукати і кошти, і засоби, вони у держави є. Треба їх менше витрачати нецільовим чином, і тоді точно вистачить на такі добрі справи. Так що чекаємо наступного голосування, воно буде, передбачаю, в травні. Так, будемо сподіватися, що саме таким чином воно в травні, дивлячись на темпи наших проведення засідань, не знаю, але будемо сподіватися, що в травні якраз буде розглядатися це питання. Вам дуже дякую. Зараз ми йдемо на невеличку рекламу. Нагадаємо, чекаємо дзвінків з Печерського району, тож, будь ласка, залишайтеся з нами, не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймання. Нагадаю, сьогодні у нашій студії представниця депутатської фракції «Об'єднання Самопоміч» пані Наталія Маноїленко. І ми спілкуємося про питання Печерського району. Печеряни, будь ласка, 223-0971. Я запрошую кожного з вас долучитися до нашої розмови з вашими практичними запитаннями з приводу життя у вашій частині столиці. Тож телефонуйте. І, звичайно, я також наголошую, що пані Наталія Маноїленко є представницею комісії з питань житлово-комунального господарства. Тож на цю тему також ми чекаємо всіх дзвінків. Ще раз, 223-0971, вже телефонуйте і вже ставте ваші запитання. Пані Наталія, хочу з вами обговорити також досить такий цікавий інцидент, який трапився в кінці лютого між вами та головою Печерської РДА. Ми ще минулих ефірів з вами обговорювали питання взагалі ваших співвідносин з районною держадміністрацією. І ось в кінці лютого ви на вашій сторінці в соцмережі особисто заявили про те, що вас на звіт голови Печерської РДА не пустили, і взагалі нібито там вся зала була набита фейковими, як ви висловилися, представниками громадськості. Поясніть, по-перше, а чому, звідки у вас виникла така інформація, і чому ви вирішили, що звіт нібито фейковий? Чому саме так? Прошу. Так, це дійсно дуже цікава ситуація, цікава до смішного, оскільки те, що не пустили депутата, то є півбіди. То дійсно невелика проблема. Депутат в кінці кінців може, коли хоче, поспілкуватися з головою особисто. Основна проблема полягає в тому, що не пустили громадськість Печерська, яку останнім часом, останні місяці перед звітом, голова Печерської райдержадміністрації майже не приймав. І пробитися до нього на прийом було неможливо. Відповідно, активні печеряни, в яких накопичилась дуже велика кількість проблем, в основному житлово-комунального, соціального плану, вони сподівалися прийти на звіт і задати голові питання. Громадськість прийшла,
Я також прибула на звіт, і мені було повідомлення, що людей не пускають, оскільки зал уже повністю забитий, і ще з 8 години ранку збирали людей. Наскільки ми потім встановили, ми спілкувалися з тими людьми, які виходили з зали, які там були присутні під час звіту. Це були співробітники Печерської районної держадміністрації, комунальних підприємств Печерського району, а також студенти навколишніх навчальних закладів, які потім організованими колонами пішли до своїх навчальних закладів. Ми все це зафіксували. Тобто ви бачили це? Так, ми це не ті, ми все це зафіксовано, да. Відповідно, я намагалася пройти до зали і зустріла супротив з боку молодиків міцної спортивної статури, які мене не пускали, утримували силоміць, навіть незважаючи на те, що я демонструвала посвідчення депутата Київської міської ради і повідомляла, що я є депутатом. І уже в самій залі також це продовжувалось, тобто можете собі уявити, юрба намагається пробитися до зали, в коридорах бійка влаштована молодиками спортивної статури, які б'ють громадськість і штовхають бабусь із сходів вниз. Це також, знову ж таки, все зафіксовано на відео. Депутат намагається зупинити все це свавілля і закликає до голови Печерської райдержадміністрації, а голова Печерської райдержадміністрації під крики «Ганьба в коридорі» зачитує звіт. От таким чином це відбувалося. А які були конкретні прохання у тих людей, у тих представників громадськості, які прийшли все-таки до цього звіту? З якими питаннями так, вони не могли до нього прийти? Ну, я не можу сказати весь спектр перерахувати запитань, оскільки це були запитання до голови, але здебільшого вони стосувалися питань неналежного якості надання житлово-комунальних послуг, невирішених проблем з опаленнями, це ще був кінець лютого, стояли люті морозі, а багато будинків в Печерську були без тепла і без жодних пояснень, із платіжками на великі суми за тепло, якого не існувало. Тобто це в основному питання житлово-комунального обслуговування і питання соціального плану, які також тобто там ті, стосувалися. Які фактично входять до компетенції райдержадміністрації. Так, звичайно, абсолютно. Вони саме входять і належать від і громадськість вона була налаштована, тобто там не було людей в камуфляжі, не було людей з шинами чи щось таке войовниче, абсолютно нормальні люди, багатолітніх людей з орденами, один дідусь був. Тобто абсолютно нормальна громадськість, і я була дуже здивована, що було влаштовано такий фарс. Я сподіваюся, що це було не за особистою вказівкою голови, а можливо так, ексцес виконавця, як це називають його оточення, який вирішив влаштувати теплу купіль для голови і влаштувати такий звіт без якихось загострень. Але насправді вийшло величезне загострення, величезне збурення. Це все було зафіксовано, навідано. Ці документи я викликала поліцію, написала заяву, зараз розслідується. Ви чекаєте результати якого від цього розслідування? Так, так, так. Розслідується, ну і це питання розглядалося навіть на комітеті з питань місцевого самоврядування Верховної Ради. І голова комітету звернувся до очільника поліції пана Арсена Авакова з вимогою розібратися в цій ситуації, що відбулось. Відповідно, розслідується кримінальна справа з приводу перешкоджання депутатській діяльності. Ну, але ж я кажу, що я це сприймаю лише в розрізі не питання якихось порушення прав депутата, а питання порушення громадськості на спілкування з представниками влади, оскільки треба розуміти, що наразі районна держадміністрація – це, ну, це єдина влада, до якої люди реально могли би достукатись, оскільки до Київської міської держадміністрації за прохід тільки по пропуска, по перепустками, які оформити майже неможливо, на прийоми записатись неможливо, з лінії гарячої 1551 постійно йдуть лише відпистки. Відповідно, ну, фактично РДА займається так, справами фактично в районі. РДА займається справами в районі. За відсутністю в нас будь-якого місцевого самоврядування люди покладають всі надії так на керівника саме Печерської райдержадміністрації. Поставимо на паузу трішки цю тему, тому що я знаю, що була іще невеличка передісторія з приводу розподілу коштів по округах, так би мовити. Тому ми повернемося до неї після дзвінку. Добрий день, ви в ефірі. Прошу, будь ласка, говоріть. Ви в прямому ефірі. Алло. Так, ставте ваше запитання, раді чути. Чуєте мене, да? Так, так, чуємо. Пані Наталі, я хотіла звернутися до вас
таким питанням. Чому голова земельної комісії постійно обманює, він вважає нас за дурнів, що ми розказує, що комісія тільки розглядає питання незаконної забудови, що він ніякого відношення не має. Скажіть, будь ласка, скільки нас будуть оце дурнями вважати і обманювати, і Кличко, і ми не знаємо дійсно, куди вже нам достукатися з приводу вулиця Більшанська, ця забудова, яка настільки небезпечна. І доки будуть нас водить за дурнів якісь, подавайте в суд, ви знаєте, які суди у нас. Скажіть, будь ласка, дайте відповідь, що нам робити вже на часі, ми вже не знаємо, скільки років ми боремося. Дуже дякуємо, дякуємо. Почули ваш дзвінок. От якраз є нагода логічно довести до кінця питання все-таки кінцевого бенефіціара. Прошу, пані Наталі. Так, я вам дуже вдячна. За це вже, мабуть, треба сприймати як крик душі. Я хочу лише сказати, що я разом з вами. Я разом з вами борюся. І проект рішення рухаю. І буду тиснути всіма своїми силами, скільки в мене є, жіночих і депутатських, для того, щоб переконати колег, для того, щоб ми повинні поставити в цій ганебній історії київський крапку і прийняти це рішення про сквер. Дійсно, піти на зустріч, нарешті, законним вимогам громадськості. Я не відповідаю і не можу сказати, що робиться в земельній комісії. Обманюють людей, дійсно пускають по колу, і мене також пускають по колу, мені також дають якісь обіцянки, а потім за спиною роблять зовсім інше. Це дійсно дуже прикро, і хочеться, інколи опускаються просто руки, але ми обов'язково разом будемо йти далі, і ми не здамось, і я вірю в те, що ми таки доб'ємось рішення, що буде зупинено цю забудову свавільно, і нарешті буде сквер. Буде так, як хоче громадськість. Ми не зупинимо ще на сквері, потім ми будемо отримувати цю земельну ділянку, повний статус зеленої зони, так, як необхідно. Тобто, все, що треба, я буду робити як депутат для того, щоб бути разом з громадськістю і вирішувати це питання. Так, пані Наталія, і все ж таки, от дуже часто чомусь подібні історії пов'язують дійсно з питанням невідомості кінцевого бенефіціара. Так. Чи це дійсно важливо в цій історії? Воно так може конкретно вплинути? Дякую, що нагадали мені дійсно цю думку, не довели до кінця і не відповіли на питання шановної Марії Іванівни. Який зв'язок між людьми, які стоять за лаштунками, і ситуацією? Ми дійсно бачимо, що відбуваються якісь незрозумілі події. Чомусь, з одного боку, немовби всі підтримують, що забудову треба припинити, а з іншого боку, рішення не просувається. І ми от тут-то можемо знайти зв'язок. За цим будівництвом стоять юридичні особи, за якими цілий ланцюжок офшорних компаній, які невідомо де, невідомо хто, реальні власники. А ці реальні власники, вони можуть сидіти у Київській міській державній адміністрації, вони можуть сидіти в Київраді і просто робити вигляд, що вони підтримують. А насправді тишком-нишком робити кроки, які шкодять, які блокують просування проєкту рішення про сквер. І в той же час підтримують продовження скандальної забудови. Тобто ви маєте на увазі, що політичний вплив був звичайно іншого рівня. Якби ми знали кінцевих бенефіціарів, реальних власників цього будівництва, бо ми знаємо лише декількох, але не всіх, ті, хто стоять за тими офшорними компаніями, ми не знаємо. Тоді, звичайно, ситуація була б набагато більш відкритою, прозорою, і громадськість напряму впливала би на цих кінцевих бенефіціарів, які, ну, зазвичай, вони зовсім не на Багамах і не на Сейшелах, а прямо тут, в цих кабінетах. Зовсім поряд з нами. Абсолютно. Так, дуже дякую вам. Слухаємо дзвінок. Добрий день. Прошу, будь ласка, ви в ефірі вже. Телевізор тихіше робіть, говоріть. Прошу. Добрий день. Наталя Вікторовна, це Лариса Йосифівна, громадська організація «Звіринецькі пагорби». Ми вам вдячні за те, що ви приймаєте участь в наших справах, але, ви знаєте, ми дійшли до краю, тому що гарні слова, гарні відповіді, гарна маска, яку роблять посадовці, набридла. Є розпорядження Кличка про дорогу, яка для намірів будівництва в охоронних зонах, давно вже затверджених, і в охоронній зоні ботанічного саду. З Кличко я особисто розмовляла,
Він сказав, що він це буде дивитися. Але йде тишком-нишком, шалком-валком, і ніхто ніяких рішень не приймає. Треба це якось загострити, це питання. Почули, пані Лариса, дуже дякуємо вам за дзвінок. Звичайно, також ми в курсі і цієї теми, тому що дуже часто чуємо її у нас в прямому ефірі. Такий багатостраждальний Печерськ, кожен клаптик потрібно відвоювати. Прошу, пані Наталі. Ну, дійсно, ми бачимо, що громадськість на Печерську вже просто доведена до відчаю цими свавільними незаконними забудовами, які руйнують наш старий центр, які руйнують природу, які зазіхають навіть на охоронну зону ботанічного саду, який є, має національний статус, який має національний заповідний статус, який є дійсно перлиною нашого міста. Якби не було його, я навіть не знаю, власне, де би мами з колясочками, літні люди могли б прогулятись і побачити всю цю красу. Я вже не кажу про іноземців, які приїжджають і для яких є ботанічний сад Гришка, це візитівкою міста так, Києва. Так. Відповідно, Лариса Йосифівна, шановна Люба Лариса Йосифівна, ми боремось. Просто часу на все не вистачає. Дійсно, зараз пріоритетом є проєкт рішення по Вільшанській, тому що він уже ось-ось на сесії. Але я повинна вас повідомити, не вдалося особисто, повідомляю через ефір, що вже готовий проєкт рішення, який буде розглядатись на найближчій тимчасовій контрольній комісії з питань забудови охоронної зони ботсаду стосовно скасування розпорядження про будівництво дороги в охоронній зоні ботанічного саду Гришка також на стрімких схилах. І повинна сказати, що це той самий забудовник намагається провести цю дорогу і розпочати будівництво масштабного житлового комплексу в районі Липової алеї ботсаду на стрімких схилах, який будується і Печерський бастіон, Вільшанська – це та сама особа. Відповідно, ну, є такі забудовники, які будуються там, де будуватись безглуздо, свавільно і незаконно. Тобто це дійсно по факту, по документах так, видно, так, що це абсолютно. Це той самий забудовник, да. Відповідно, а ось у цього проєкту рішення ви відчуваєте? Тому що я знаю, що є дійсно контрольна комісія тимчасова, яка створена так, конкретно по цьому питанню. Так. Ви відчуваєте, що є розуміння у взаємному, як ми кажемо, голосуванні, розуміння у важливості цього питання? Це зазвичай буває дуже важко передбачити, оцінити на перших стадіях, оскільки ну, з депутатами треба працювати і пояснювати. І громадськості треба закликати до своїх депутатів, розуміючи, що це так не працює, обрав депутата і хай він сам там собі вирішує. Громадськість повинна постійно контролювати свого обранця і вказувати йому, як він повинен поводитись, які повинен приймати рішення. Це правильно, це демократично. Тому я дуже закликаю до громадськості, звертайтесь до своїх обранців і говоріть про ваші бажання, про ваші накази як виборців. Депутат зобов'язаний виконувати їх. І от і ще по цьому також проєкт рішення. А коли, скоріш за все, от якщо розуміючи всю бюрократичну процедуру, яка ще має пройти, коли, скоріш за все, ми вже можемо побачити їх на постійних комісіях, що він проходить їх, і вже на сесії? От як ви відчуваєте? На постійних комісіях його можна побачити вже влітку. Будемо сподіватися, що до початку періоду відпусток у серпні вдасться його також і побачити на сесії. Але також у нас є сподівання на те, що ще до того, як він вийде на сесію, можливо, шановний мер Віталій Кличко самостійно скасує своє розпорядження. Принаймні, ми будемо депутати, які дійсно співчувають цьому процесу, які розуміють необхідність скасування цього розпорядження, ми будемо вести переговори з київською міською владою, що краще швидко скасувати це розпорядження і не доводити до сорому на пленарному засіданні. Бо там дійсно ну, очевидний нонсенс цього розпорядження, він випливе і тоді повністю стане зрозуміло, які чиновники лобіювали прийняття розпорядження, яке навіть не повинно було з'являтися на світ, і які фактично таким чином підводять керівництво, підводять мера. Так, дуже дякую, пані Наталія, за те, що таким чином пояснили саме це питання. На жаль, вже не встигаємо ми обговорити інші тематики, тому що, бачите, дійсно виплила у нас тема іще з Вірнецьких пагорбів. Нагадайте ще раз, можливо, ще у нас є запитання, тому що я знаю, що були дзвінки, куди і коли до вас можна звертатися. Будь ласка, чекаю всіх в моїй депутатській приймальні на басейні 1/2А, перша і передостання середа місяця з
11 до 2, з 2 до 6. Буду рада всім. Так, дуже дякую. Вам дуже дякую за розмову, дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Прямо зараз ви бачите на ваших екранах адресу приймання, а також номер телефону. Будь ласка, якщо запитання ще залишилося, обов'язково звертайтеся. Вам вдячна за активність. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії була депутат Київської міської ради пані Наталія Манойленко. Завтра на вас чекає пленарне засідання Київської міської ради. Звичайно, телеканал Київ транслюватиме його наживо. Ми ж з вами у прямому ефірі побачимося вже у середу, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі.